Крав товари у магазинах, продавав їх перехожим, а виручені кошти витрачав на свої потреби. Крами з полиць магазинів мешканець Нововолинська виніс на кілька тисяч гривень, а отримав понад 5 років за ґратами. Цікаво, що то уже 10-й, так би мовити, ювілейний вирок суду, який отримав чоловік за все своє життя. Нині він намагається оскаржити покарання. 9 вироків, більша половина з яких – реальні терміни позбавлення волі. Такі покарання для уродженця Нововолинська переважно за крадіжки, грабіж, шахрайство та наркотики. Судячи з цього, починаючи з 2005 року і до сьогодні, біографія чоловіка зводилась до одного – вкрав, сів, вийшов на волю, вкрав, сів. Наприклад, коли він звільнився 12 квітня 2018 року з місць позбавлення волі, де відбував термін за своїм 7-м вироком за крадіжку, то більш як за місяць зриває ланцюжок з шиї випадкової перехожої і його знову запроторюють за грати на 4 роки. А після звільнення в червні 2022-го, схоже, знову взявся за своє. З переліку вкраденого з полиць магазинів Нововолинська диву даєшся асортименту. Наприклад, як з'ясувало слідство, це і викрутки, і капсули для прання, і машинки для стрижки волосся, і бездрутові навушники. А ближче до Нового року – гірлянди і тепловентилятор. А ще було поцуплено кілька тисяч гривень з каси місцевого магазину. Ці всі епізоди, як описано у вироку суду, були наприкінці листопада і на початку грудня 2022-го. Навіщо чоловіку знадобились гірлянди, вентилятор і капсули для прання, пояснив. Зазначив, що в період вчинення ним крадіжок був наркозалежним. Викрадене майно продавав незнайомим на вулицях міста Нововолинська, а виручені за викрадені кошти витрачав на власні потреби. Із врахуванням, так би мовити, крайнього вироку Володимир-Волинського суду, в жовтні минулого року суд призначив остаточне покарання терміном 5 років 4 місяці тюрми. Нині він перебуває у СІЗО. Звідти й виходить на зв'язок з Волинським апеляційним судом, де, вочевидь, намагається оскаржити вирок. Проте цього разу сам просить перенести судове засідання, бо має проблеми зі здоров'ям. Я хочу попросити суду перенести судове засідання за спогади не всім подавленим бумагам. А які ви папери хочете подати? Які саме документи ви плануєте подати? Мій стан здоров'я. Як додає захисник, таким чином її підзахисний хоче надати документи про погіршення здоров'я, аби не бути голослівним. Він має навіть додати докази про встановлений вигляд даного хвороби. Тому з огляду на ці підстави, на те, що не розголошується ця інформація захиснику, він буде самостійно отримувати відповідь з СІЗО і я отримаю покарання. Врешті суддя дивується, чому підсудний за стільки часу не спромігся зібрати цих паперів раніше. Що вам заважало зібрати ці документи на момент апеляційного розгляду? Ну, я подав, чекаю. Маєте на увазі, ви звернулися з таким проханням, щоб вам надали відповідні там довідки чи підтвердження документальні? І хоча прокурор зазначила, що не бачить потреби у відкладенні судового засідання, втім колегія суддів таки вирішила перенести його і дочекатись обіцяних паперів від підсудного. Чи вплинуть дані про стан здоров'я чоловіка на рішення суддів? Відповідь побачимо у відповідній ухвалі. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.